Вітаємо на каналі Огурки. В цьому ролику пропонуємо класичний домашній рецепт лімончелло. Це лимонний лікер, саме так готують наші друзі на півдні Італії. Мінімум компонентів – лимонний, цукор, горілка, вода, більше нічого. Основний інгредієнт – лимони, 12 штук. Всіх їх треба помити та висушити ретельно. Готуємо сироп. Беремо 4 лимони, працюємо спочатку саме з ними. Старанно счищаємо з лимонів цедру, тоненьку жовту частину шкірки. З цих лимонів в окрему ємність вичавити сік. 400 мл води. Вода закипіла, плюс 400 грамів цукру та цедру з очищених лимонів. Прокип'ятити 15 хвилин. Цедра має стати напівпрозорою. Далі додати сюди лимонний сік з тих самих 4 лимонів. Прокип'ятити соком ще 2 хвилини. Сироп має охолонути разом з цедрою. Решта лимонів, за нашим рецептом їх залишилось 8 штук, з них теж вичавити сік. Змішуємо сік з сиропом, який вже приготували. Сюди додаємо 400 мл горілки. Звичайна горілка, просто не дешева і гарна. Хіба вона буває не гарною? Проціджуємо та розливаємо по пляшках. Вийшло 1,5 літри лікеру. Напій має 2-3 дні, так би мовити, відпочити у холодильнику. Лімончелло можна куштувати одразу після його приготування, але ліпше відстояти, тоді смак напою розкриється. Це чудовий діжестів для завершення обіду або вечірньої гулянки. Ставте лайки, вподобайки, підписуйтесь на канал Огурки, тисніть на дзвіночок, буде ще багато цікавого.